Сьогодні у програмі «Факт» – послаблення карантину чи варто розслаблятися? Молитва за загиблих – скільки українських воїнів полягло в боях на Донбасі у квітні? Молодіжці 35. Як карантин позначився на творчих планах? Добовий рекорд. Скільки немовлят народили чернігівські жінки? Нових інфікованих у Чернігові станом на 9 годину ранку 5 травня 2020-го не виявлено. В інфекційному відділенні 2-ї Чернігівської міської лікарні знаходиться 4 пацієнтів з COVID-19, 8 вдома на самоізоляції. На цей час у місті уже зроблено більше 400 ПЛР-тестів та понад 300 експрес. Ситуація контрольована та локалізована, повідомив начальник управління охорони здоров'я на оперативній нараді у вівторок. Що стосується забезпечення засобів індивідуального захисту, хочу сказати все, що необхідно на сьогоднішній день в закладах є, а саме майже 3 тисячі костюмів біозахисту, 1500 ізоляційних халатів, 65 тисяч масок медичних, майже 800 захисних окулярів, 885 захисних щитків, 5,5 тисяч рукавичок із довгими манжетами, 83 тисячі рукавичок звичайних неталькованих, респіраторів класу F2 майже 3 тисячі і майже 1500 респіраторів класу захисту F3. У медичних закладах Чернігова є все необхідне для того, аби захистити медичний персонал. У разі скарг потрібно розбиратися предметно, запевнив мера Владислав Кухар. На сьогоднішній день те, що доповідають головні лікарі, все, що необхідно у них є, і вони використовують їх так, як потребує, так, як законодавство нам каже про це. Всі ці засоби вони отримують по необхідності у старших медичних сестер і використовують протягом дня. Якщо є якісь конкретні сигнали звідкись, то давайте будемо в кожному конкретному випадку розбиратися вже по прізвищах, так би мовити. Те, що я бачу в закладах, те, що є, я жодного разу не бачив людини, яка була без маски, або хтось мені скаржився на це. Розслаблятися не варто, акцентував на нараді Владислава Трошенко. Але Чернігів буде готуватися до послаблення карантинних заходів. Вони розпочнуться з 11 травня. Усе відбуватиметься у відповідності до постанови Кабміну. Міська рада, у свою чергу, розробить певний алгоритм дій для старту процедури послаблення роботи бізнесу та інших закладів. Питання, скажімо, послаблення карантину, воно є логічним. За умови свідомої поведінки, в першу чергу, того бізнесу, якому на сьогоднішній день буде дозволено працювати. Карантинні заходи, я вважаю, що взагалі їх припинять повністю, мається на увазі там носіння масок, дистанція соціальна, необхідність дезінфекції регулярної всіх приміщень, які там, ну скажімо, магазини, торговельні зали, там ринки, там де буде торгівля відбуватися. Це обов'язково, і тут прохання до всіх відноситься до цієї ситуації відповідально. І ну розумієш, що ну в принципі ризики повернуться до більш жорстких заходів, якщо ми зовсім розслабимося. Значить, у нас є ризики повернутися до більш жорстких карантинних заходів, знову все буде шкода для бізнесу. Наразі відсоток українців, у яких підтверджено COVID-19, у 12 разів менше, ніж у США, акцентував Владислава Трошенко. В Україні зафіксовано 12 697 випадків коронавірусної хвороби на ранок 5 травня, з них 316 летальних. 1875 пацієнтів одужало. За останню добу додалося 366 нових випадків, інформує МОЗ України. Максимально відповідально до цього підійти. І щоб ну, потім на нас не показували пальцями і не критикували. І крім того всього, що я кажу, що є небезпека, якщо ми відкатимося по захворюваності на
там більш серйозні показники, ми знову повернемося до карантину. Тобто я вважаю, що тут ніхто в цьому не зацікавлений. Щоб ми відкрили з 11 травня парки, зони відпочинку, салони краси, перукарні, всі магазини, включаючи ті, що знаходяться в торгівельних центрах, в самих торгівельних центрах, мається на увазі всередині того самого Голлівуду. Окрім розважальних зон, дитячих зон, там, відповідно, розважальних зон. Там окремо треба подивитися, вивчити ситуацію з зонами фастфуду. Також там, відкрити треба літні майданчики в ресторанах. Окремо прописати там щодо спортивних тренувань. І відповідно так само подивіться всі інші речі, скажімо, індивідуальні заняття, репетиторство, автомийки, там художні заняття в художніх школах, там, в школах мистецтва і так далі, і так далі. Тобто все, що підпадає так сказати, під дію послаблення, значить, все ми чітко виписуємо, просимо, звертаємося до бізнесу, щоб відповідально ми підходили до карантинних заходів. Щомісяця у Катерининському соборі проводять загальнонаціональну панахиду, вшановують пам'ять воїнів, які полягли в боях на сході України. Незважаючи на карантинні заходи, цю традицію не припинили. 5 травня майже в порожній Катеринці молилися за 4 українських вояків, які загинули у російсько-українській війні у квітні цього року. Це Олексій Купріков, Леонід Скакуненко, Андрій Шинкарук. Олексій Лісін. Воїнів об'єднаних за волю і незалежність держави нашої України в російсько-українській війні Олексія, Леоніда, Андрія, Олексія і всіх, хто загинув, захищаючи державу нашу. Хоча у квітні бойових втрат з українського боку було лише 4, але ворожих обстрілів штаб Об'єднаних сил нарахував 312, в середньому по 10 на день, каже Сергій Будко, представник Інституту національної пам'яті. У березні для порівняння було 292 офіційних порушення режиму тиші, у лютому – 279. Андрій Шинкарук загинув у світлий понеділок, а Леонід Скакуненко – у вербну неділю. Це 3 солдати і 1 лейтенант. Найстаршому було 49 років, наймолодшому – 28. Троє з них – з 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», а офіцер Андрій Шинкарук – з 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Не тільки 4 загинуло, 31 поранений. Тобто кров'ю, життям, здоров'ям нас захищають від російського агресора. Панахиду провів отець Роман, настоятель Катерининської церкви. Портрети героїв будуть у храмі до наступної панахиди. Кожного дня молимось за тих, хто, взявши зброю, не пішов забирати чужого, не пішов руйнувати чужої оселі, а взяв зброю для того, щоб захистити свою землю, свій дім, свою матір, своїх дітей, і не тільки своїх, а і тих, кого знав, і тих, кого не знав, бо всі зараз ми стали своїми. Ініціатором проведення таких заходів є Інститут національної пам'яті, Мінветеранів і Чернігівська єпархія ПЦУ. Нашій молодіжці виповнилось 35 років. До свого ювілею актори готували прем'єру, яку до сьогодні так і не побачили глядачі.
Карантин дещо зіпсував творчі плани 35-го сезону. Хотіли ми зустріти наш день народження прем'єрою п'єси Жана Ануя «Орніфель», яку готує наш артист Роман Покровський, з акторами яких він обрав. Також ми готували «Капусник». Ми хотіли створити це таку таїну, відкриваю трошки під супровід однієї пісні, з уривками з вистав, з нашими різними акторськими хохмами. І ми навіть на карантині це продовжували розробляти і продовжуємо. На час карантину у Олексія з'явилися нові глядачі. Це рослини, які посадив актор у себе на дачі. А ось провідна майстриня сцени Любов Веселова доглядає ділянку біля театру. Не можна сказати, що карантин для актора будь-якого протікає так спокійно, лагідно, всі умиротворенно щось читають. Ні, є і депресії, бо ми без сцени не можемо жити. Ми не можемо жити без театру, бо це такий наркотик оздоровчий, який постійно нас мулює. Ми постійно щось хочемо нового. Молодий актор Борис Сидякін готується до вистави «Орніфль», а також долучився до онлайн-проєкту молодіжного театру читання п'єси Павла Ар'є на початку і наприкінці часів. Читаємо п'єси на онлайн, це теж треба робити, це цікавий форум, що Вова предложив Володимир Сурай, і це стало о, що-то нове, давайте спробуємо. Тим більше зараз це актуально, на даний момент цим займаються багато, як-то треба виживати, чим-то треба займатися. І лінюсь. От чим займаюся. Актори скучили за сценою та глядачами. Шанувальники молодіжки також з нетерпінням чекають, коли ювіляр відчинить свої двері та запросить на довго очікувану прем'єру. Чернігівців побільшало. Вчора, 4 травня, у чернігівському пологовому будинку народилося 17 малят, 10 хлопчиків і 7 дівчаток. Бажаємо міцного здоров'я малюкам і їхнім мамам. У світі й далі знімають карантинні обмеження. Приміром, в Італії, яка офіційно стоїть на другому місці після США за кількістю померлих від коронавірусу, це здійснюють дуже обережно. З понеділка італійці можуть виходити в парки та сквери, проте мусять дотримуватися двометрової дистанції. Також Україні відкриється більше підприємств, а людям дозволять відвідувати родичів. Водночас більша частина магазинів не працюватиме до 18 травня, а ресторани та бари можуть продавати їжу лише на винос. Школи, кінотеатри, музеї та перукарні теж поки зачинені. Ми готуємо замовлення, які потім розвозимо. Така наша відповідь на цю ситуацію. Щоб виконувати всі вимоги безпеки, ми доставляємо їжу лише у вакуумній тарі. Тим часом південнокорейці кинулися за покупками. В Україні обмежувальні заходи ослаблюють із 19 квітня. Відновилися внутрішні авіаперевезення. Під час спалаху коронавірусу люди не думали про те, щоби щось купувати. Їх хвилювало лише те, де придбати маски для обличчя і найнеобхідніші речі. Але тепер випадків захворювання дедалі менше. Люди приходять купити квіти, щоб підняти собі настрій. Я прийшла з подругою, щоб подихати свіжим повітрям. Тепер можу сама приміряти прикраси. Так приємно, що можна особисто ходити за покупками. А в Таїланді тисячі людей потягнулися на ринки з вуличною їжею. Уряд зняв заборону на деякі види діяльності, бо минулого тижня кількість інфікованих коронавірусом в Україні почала знижуватися. З 3 травня запрацювали відкриті ринки, ресторани біля торгових центрів, парки, перукарні і салони для тварин. Однак нічна комендантська година в країні діятиме й далі. Моя ядка не працювала 40 днів, бо ніхто сюди не приходив. Я втратив 70% доходу. Сьогодні перший день зняття обмежень. Тепер можна трохи заробити. В Ізраїлі з неділі відновили роботу окремі школи. Поки повернулися лише учні з 1 по 3 клас та з 8 по 9. Та деякі батьки однаково непокояться. Сьогодні повертатися до нормального життя трохи страшно. Та ми знаємо, що це важливо і треба повертатися поступово. Водночас багато батьків вирішили поки не приводити дітей на навчання. В Ізраїлі, де живе 9 мільйонів осіб, зафіксовано понад 16 тисяч випадків зараження коронавірусом. Більше як 230 осіб померло.
В Іспанії ж уперше за 7 тижнів дозволили займатися спортом на вулиці, а також виходити на прогулянки. Утім, поки такі прогулянки обмежено за часом і розділено між різними віковими групами. Також частково почали працювати салони краси. Повністю скасувати карантин у країні планують до кінця червня.